Музей льотної академії Національного авіаційного університету в Кропивницькому – це місце, де можна не тільки побачити моделі літаків різних типів і епох, а й почути про кожну з них унікальну історію, адже значну частину експонатів з паперу власноруч створив Леонід Кірєєв, в минулому військовий льотчик та викладач кафедри аеродинаміки вищезгаданого закладу, а нині – директор цього самого музею. Я починав, власне, працювати над поповненням цієї колекції, зробивши одразу модель літака «Фарман-4», французький літак 906-910 років, який вперше полетів у нас тут, в тодішній Російській імперії, в Одесі. Блеріот-11 – це в тому ж 10-му році полетів у нас, в нашому місті. Єлисаветград тоді називався. Ось це було початком такої великої роботи. Насправді Леонід Іванович почав робити літаки ще в дитинстві. То були моделі з деревини. Але по-справжньому захопився моделюванням 15 років тому, після того, як відвідав виставку паперових моделей військово-історичної мініатюри Ігоря Шатохіна, нині трикратного рекордсмена Книги рекордів України. Я коли побачив його виставку вперше, все, я захворів. І перший літак, який я у себе зібрав, це І-16 – винищувач часів війни. В колекції авіамоделіста військові, транспортні та пасажирські літаки різних часів. Серед них найбільший двопалубний пасажирський літак у світі – Аеробус А-380. А також представлені моделі ракетно-космічної техніки – космічний корабель «Союз», перший радянський орбітальний корабель багаторазового використання «Буран». І не тільки. Ось це модель космічного корабля «Восток-1», на якому літав Юрій Гагарін в 61-му році. А от скільки усього моделей в збірці, Леонід Іванович згадати не може, адже полюбляє презентувати створену їм техніку. Якщо чесно, я їх багато дуже роздарував. Тому що, ну як от, стоїть модель, хтось приходить, скажімо, у когось якась дата, ось подарував. До речі, наступний подарунок готує для товариша по службі, котрий живе у Мінську. Я йому зробив на день народження літак Міг-15. Це такий винищувач 50-х років, на якому він починав літати. Зараз залишилось зробити кабіну, закрити ліхтарем прозорим, і все, літак буде готовий. Треба якось тільки потім передати. Між іншим, Леонід Іванович зробив макети залізних птахів, котрих пілотував і сам. Я побудував моделі всіх літаків, на яких я літав. Всіх типів літаків, а їх 5. Вони у мене вдома зараз висять, як нагадування про бойову юність, скажімо. Нагадуванням також є ось ця фотографія Су-24 та його маленька модель. До цього літака у льотчика особливі почуття. Якщо чесно, я останній свій політ виконав у 88-му році на літаку Су-24, а на ньому я відлітав останні 12 років. Мені досі сниться це. Цим сказано все. А вже ж, 23 роки військових пілотів, відрядження до Німеччини, Угорщини і тоді ще Чехословакії, 11 років педагогічного стажу та любов до авіації. Це все робить відвідування музею справжньою цікавою подією, а моделювання – захоплюючим світом для кожного.